Будемо говорити з Дмитром Купирою, політологом. Пане Дмитре, вітаю вас. Добрий день. Мої вітання. Власне, бачимо ми таку інформацію, що нібито Захід боїться продовження ось цього ескалації, боїться надавати нам важке озброєння, важку техніку, аби Росія там, не дай Бог, не застосувала, можливо, ядерну зброю, чи чого вони там бояться. Як ви сприймаєте ось цю інформацію? Чи дійсно у між країнами НАТО є таке є така неформальна домовленість? Відповіді, чи є така неформальна домовленість, в мене немає. Є фактична ситуація з тим, що певне озброєння, яке запитує Україна, український уряд, наші військові отримують, а є, яке запитує і не отримує. Звичайно, західні політики, вони з перших днів, коли вони не вірили в можливість ефективного спротиву України, і до сьогоднішнього дня вони шукають там, скажімо так, варіантів і можливостей, аби локалізувати воєнні дії, аби вони не розгорталися, що, як на мене, є свідченням такої їхньої недалекоглядності. Разом з цим не потрібно там, скажімо так, щоб не проявили невдячність. Разом з цим велика кількість озброєння необхідного Україна отримує, необхідно ще більше. Ми фактично маємо те, що західні партнери, ті самі там ці артилерія від Сполучених Штатів Америки, від інших країн, яка не є вже радянським озброєнням, вона, за інформацією від військових України, вона вже знаходиться на озброєнні, тому говорити про те, що вони надають тільки радянські зразки, а інші не надають, тобто це вже не так, ми вже маємо це озброєння, але, скажімо, звичайно, що це необхідний на дискусія з західними партнерами, бажано, щоб вони прийняли цей факт якнайшвидше, що Україна не повинна мати в доступі будь-яке, не говоримо про зброю масового знищення, але будь-яке таке регулярне озброєння для того, аби відстоювати свою територіальну цілісність і, скажімо так, обмежувати можливість, скажімо так, демілітаризовувати російську армію, тому що якщо цього не зробити, питання просто часу, коли російські військові нападуть на іншу європейську державу. Пане Дмитре, ми говоримо про те, що бояться деякі лідери європейські, зокрема, оцієї загострення, так, ескалації і перекидання, можливо, навіть військових дій на територію своєї держави. Але ми бачимо, що ці побоювання, вони різні. От, до прикладу, якщо брати Німеччину і Данію і поставки ракет «Гарпун», то Данія їх постачає. Німеччина постачати їх категорично відмовляється. Як тут розуміти? Бачимо, що єдності у державах НАТО немає. Відповідно, хтось боїться, що Росія буде вважати, що вони вторгнуті у війну. Хтось не боїться. Чи Німеччина вважає, що якщо Данія буде постачати, то нападе Росія лише на Данію, а не на НАТО. От звідки береться ось ця неєдина думка? Члени Європейського Союзу, так само як члени НАТО, це суверенні держави, їхні уряди мають можливість формувати свою політику. Оце коротка відповідь на те, чому різниця, чи в чому є різниця. Якщо розвивати все-таки думку, як так може статися, то ми розуміємо, що різні уряди по-різному уявляють собі, як може розвиватися, який може бути там подальші етапи російсько-української війни, і з огляду на це приймають рішення про те чи те надання тої чи тої підтримки Україні або тих чи тих кроків санкційних до агресивної, от зараз такої шовіністичної Росії. Разом з цим, скажімо,
Я думаю, що між партнерами є діалог, вони дивляться на свої можливості. Ну, а якщо говорити, зокрема, про Німеччину, ну, тобто, давайте дивитися так. Німеччина є європейським лідером, економічним, зокрема, і також політичним. Це лідерство Німеччина здобула в значній мірі за рахунок того, що отримувала дешевий російський енергоносій, в Росію і в інші країни мала можливість завозити з хорошою вигодою якісні німецькі товари, і Німеччина жила, горя не знала, економіка постійно розвивалася і була найстійкішою, і є найстійкішою у європейській спільноті. Їм дуже хочеться зберегти це щастя добробуту, і кожен уряд кожного разу, коли там робив підсумки, стояло питання, чи стали німці жити краще, в кращому добробуті, і постійно ця відповідь була позитивна, що так, ми з року в рік німці живуть краще. З огляду на російську агресію є підстави вважати, що, скоріш за все, ну, щонайменше цей добробут зупиниться на певний період зростання у Європі, можливо, не тільки в Європі, і а може навіть знизиться. І безумовно, німецькі керманичі шукають ніби такого безпекового рішення, відповіді на це питання з можливістю оперативно відновити там знову постачання дешевого російського енергоносія собі. Але я припустую, ну, якби, як на мене, це утопічне бачення. Більше того, воно може призвести, в результаті може призвести саме до розростання російської агресії. Тому що, нагадаю, Друга світова війна почалася з того, що західні лідери, замість того, щоб відновити міжнародний порядок, почали умиротворювати Гітлера. Ну, тобто, далеко ходити не треба. Будь-яка книжка за 10 клас школи дає відповіді на те, як не треба робити, і вже на основі цього можна робити висновки, як треба робити. Якщо хочемо зберегти міжнародний порядок, який ми мали до повномасштабної російської агресії і навіть до окупації Криму, то його необхідно відновити. Для цього необхідно унеможливити те, щоб така шовіністична нацистська, як зараз маємо Росія, могла проводити агресивні операції до будь-кого з сусідів. Пане Дмитре, от в контексті Криму і, зокрема, МЛРС поставок, які ми обговорювали кількома хвилинами раніше, ми знаємо, знову ж таки, і тих заяв про можливу ескалацію, якої Захід боїться. Теоретично, ми розуміємо, що нам треба виганяти окупантів, в тому числі з анексованого півострову, і будемо, ймовірно, або, можливо, будемо застосовувати МЛРС, зокрема, на цій території. Удари по Криму, чи вони, як їх сприйматиме Захід, Росія, тому що, ну, ми, звичайно, знаємо, що Крим український, Захід теж не визнає анексію, але от теоретично, чи може бути ось таке застосування, чи це не буде корелювати з думкою Заходу про ось цю ескалацію, яку вони бояться, і перекидання військових дій на територію Росії безпосередньо? Ви знаєте, мені навіть більше видається, що таку думку, таку тезу про те, що це ще може якусь ескалацію створити, це продукт російської пропаганди, яку вони як масово розносять, так і вносять там своїми агентами в вуха певних там лідерів європейських, західних лідерів. Але разом з цим вона звучить, і як на мене, вона є абсурдною. Ну, яка ще більша ескалація? Ну, поїдьте, нехай поїдуть в Слов'янськ, в і інші міста, які знаходяться на Донбасі. Тобто, що може ще Росія зробити? Що, ще раз нападе? Чи що? Тобто, вона нас здивує нападом своїм? Ні, вона вже напала в 2014-му і повномасштабно напала 24 лютого 2022 року.
Тобто, ну, про яку ескалацію? Я думаю, що військові, які стоять зараз на фронті, для них ескалація буде дивно звучати, тому що, а це що тоді таке, якщо це не ескалація? Про того, що як Україна може застосувати і як там може знову ж таки відреагувати Росія. Росія як могла, так і продовжує цей факт бути, що вона може вдатися до будь-яких кроків. До будь-яких кроків. І ми і від того, буде в нас це озброєння чи ні, не залежить, чи вони застосують ці кроки. Нагадаю, що існувати далі демократична, вільна, суверенна Україна і нацистська Росія не може. Щось з цього має зникнути. Я дуже сподіваюся, що це і західні лідери розуміють. Мені дуже хочеться, щоб, ну, і ми всі, всі українці роблять все для того, аби все-таки Україна залишилася, а там, що буде з Росією, нас менше всього цікавить. Але необхідно розуміти, заморозити цей конфлікт не вийде, як на мене. Там зупинити, ну, тобто зупинка в такому стані, як, умовно кажучи, є зараз, я не знаю, які це умови мали б бути для зупинення. Будь-яке зупинення буде просто часом для подальшої мілітарної підготовки. Ну, Україна, очевидно, буде готуватися, тому що ми захищаємо свою суверенність, свою незалежність, свою територіальну цілісність. Росії для чергового нападу, якщо її політичне керівництво, якщо її свідомість суспільна не зміниться. Тому, підсумовуючи про те, чи це є ризик якоїсь ескалації, ескалація вже є, у нас є повномасштабна війна, і чому там Росія відійшла від Києва з Сумської Чернігівської області, просто через те, що вона тут отримала військову поразку, і для того, аби ця поразка не поглибилася, це єдина підстава, чому вони звідси вийшли, і Росія буде застосовувати силу всюди, де це можливо, якщо в неї буде така можливість. Тому завдання України і от західних партнерів ліквідувати військову спроможність Росії. Пане Дмитре, ну ось після такої численної критики на міжнародних майданчиках слабких темпів постачання нам озброєння, власне, Сполучені Штати трошки зарухалися і вже говорять про те, що нібито готові нам поставляти реактивні системи залпового вогню «Хаймерс». Втім, вони хочуть ввести певні такі обмеження на її використання, певних таких географічних позицій обмежень не називають, втім, наче говорять про те, що не маємо ми використовувати глибоко всередині Росії. Що може ось підпадати під оце поняття глибоко всередині Росії? Це сама територія Російської Федерації, це там на прикордонні можемо використовувати, так вже далі не можемо. Що це за ось такі умови географічні? Дам коротку відповідь. Ну, я не маю інформації про те, тобто зі ЗМІ я чув про такі чутки. Фактичної інформації в мене менше, але дам одну тезу. Нехай дають. Ми будемо дослухатися до їхніх порад. Найважливіше, щоб це з'явилося в Збройних силах України і щоб наші військові мали вміння, знання, як це застосувати, і був достатній боєкомплект, були достатня кількість пускових. Нехай дають, а там будемо узгоджувати з ними там можливості застосування, враховуючи те, щоб там не призвести до якихось там політичних загроз для наших партнерів. Без проблем. Головне, щоб це опинилося озброєння в руках наших військ.